Долати стрес та вигорання. Для черкаських поліцейських провели семінар із психологічної підтримки. Захід відбувся за ініціативи громадського формування «Капеланський патруль» у Черкаській області та представників Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини, повідомляє поліція Черкащини. Гостями семінару були американець українського походження, капелан Алекс Герасимов та хірург, ветеран війни у В'єтнамі Лері Андерсон. Вони висвітлюють реальну картину подій в Україні, надають допомогу в медичній та психологічній реабілітації наших бійців та вимушених переселенців. Офіцери, вони у поліції мають найвищий рівень стресу. Я не знаю, як статистику у Україні, але у Сполучених Штатах Америки стрес доводить офіцерів до самогубства. Ми розуміємо, що є моральна травма, є PTSD. Що це таке? Це те, що відбувається з нашою душею. 5 років тому аналогічний проєкт був розпочатий з патрульною поліцією у Маріуполі, потім Луганськ, Рівне та Київ. Наразі поліцейські капелани працюють у 12 областях нашої держави. Своїми пріоритетними завданнями вважають духовну підтримку правоохоронців та їхніх родин, наставництво та навіть волонтерську допомогу тим, хто цього потребує. У Штатах Лері Андерсон також збирає гуманітарну допомогу для українського війська. So I talked to my sheriff and I said I need some ballistic vests that are modern and lightweight ceramic discs. Я прийшов до шерифа у округу, де я живу. І я казав шерифу, мені потрібні шоломи, мені потрібні бронежилети. І він дав мені 50 бронежилетів і 18 шоломів. Кожен тиждень пишу малу статтю про Україну. У газетах, на радіо я доводжу до народу Сполучених Штатів, що відбувається в Україні. І я не обіцяю, але я буду працювати, зроблю все можливе від мене, щоб допомогти вам. Я хочу вам сказати, що весь світ виглядає на Україну, на що відбувається у цій державі. Тому що ми, американці, розуміємо, якщо ворог не зупиниться у Україні, він дійде до наших домівок.